45 років виповнилося водицький ЗОШ перших-третіх ступенів, що на Рахівщині. Не одне покоління учнів вийшло зі стін школи за цей час. З нагоди ювілею у навчальному закладі відбулися урочистості. Звучало багато віршів та пісень. Є у мене село водиця, життєдайної сили криниця. Воно мене вабить, воно мене зве. Там пробігало дитинство моє золоте. Твоя бабця, мама вчилась тут, потім був ще інститут. Далі я ще народився, в тій же школі опинився. І буде знову весна на світі, надію людям дарувати. І буде ми на світі жити, і про добро пісні співати. Невеликий екскурс у минуле зробив у своїй промові директор школи та з вітанням звернувся до гостей. Вітаю всіх, хто приїхав до нас на свято, тому що це свято не тільки наше, це свято всього нашого району, тому що 45 років школи відмічати і святкувати, це буває раз у 45 років. На свято завітали учні і вчителі, випускники школи різних поколінь, ветерани педагогічної праці і почесні громадяни Рахівщини. Я дякую вчителям ще раз тим, які мене вчили, тому що їхній труд допоміг мені легко йти по своєму самостійному житті. Перш за все, вам здоров'я. Міцного здоров'я. По-друге, я хочу, щоб всі ангели-охоронці, які над вами літають, кожна людина має ангела-охоронця, вас завжди оберігав. Матінка Божа завжди вам допомагала. Шановні вчителі, мої вчителі, в першу чергу дякую вам за те, що я тут, уже ваша колега, за те, що ви навчили мене всьому, що я знаю, за те, що завдяки вам я здобула вищу освіту і зараз працюю тут. Важлива, дуже цінна дата, тому що стільки років працювати і виховувати, розумієте, навчати, виховувати дітей, привчати до життєвого, от якраз звичок, умов життєвих, навчати іменно що життєвої позиції, тому що моя думка така, що сама велика школа, сама висока школа – то життя. Цінні подарунки навчальний заклад отримав і від народного депутата України Василя Петьовки. Від його імені привітав шкільний колектив Михайло Фірка. Прийміть найщиріші вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки з нагоди ювілею вашої школи. Прийміть вітання і побажання всім міцного здоров'я, впевненості у завтрашньому дні, благополуччя –